У такому кабінеті вже з наступного тижня працюватимуть викладачі та стажуватимуться студенти стоматологічного факультету УЖНУ. Таких кабінетів наразі 6. Кожна кафедра отримала свою міні-лабораторію, повністю устатковану з урахуванням специфіки роботи. Тут зможуть надаватися якісні стоматологічні послуги, і студенти матимуть змогу вчитися. Від цього виграє не тільки університет, від цього виграє місто. І не тільки місто, а вся область. Тому що тут надається і буде надаватися допомога найкращими спеціалістами, найкращими фахівцями області. Кому? Населенню нашого міста, відповідно області. Можливо, сюди будуть приїжджати і з інших областей. Для цієї клінічної бази вже закупили всю необхідну техніку. Зробили це завдяки інвесторам. Тож ВИШ, не потративши ні копійки, отримав навчальну базу для студентів. Техніка була закуплена комплексна. Техніка є надзвичайно сучасною, представлена представниками сучасних італійських і американських фірм. Одночасно в кожному кабінеті може працювати по 2 лікарі-стоматолога і відповідно по 5-6 студентів з кожної підгрупи може асистувати. Цю добудову звели за 3 місяці, практично з нуля. Зробили її і на перспективу. Адже з наступного року студентів-стоматологів значно побільшає. Тих стоматологічних установ, що були досі, не вистачило б для нормальної роботи та навчання. В зв'язку з підвищенням ліцензії, вона у нас це на 50 осіб, в тому числі 40 іноземних громадян, які можуть навчатись на стоматологічному факультеті, це вже 150 на курс. Тобто ми якраз збільшили, це 5 повноцінних кабінетів плюс розширення хірургічної бази, а це дозволить якраз одночасно займатися 5 групам. Тобто на всіх студентів, які ми збільшили ліцензію, ми пропорційно збільшили і кількість клінічних баз. Вже з березня на стоматологічному факультеті планують зводити 3-й поверх з новими аудиторіями та практичними лабораторіями. Роботу планують завершити до початку наступного навчального року.